Новий навчальний рік розпочався для 85 інтершколярів. Протягом 9 місяців майбутніх медійників навчатимуть секретів кіно та телевиробництва. Своїми мріями та очікуваннями від інтершколи учні поділилися з нашими журналістами. Олег у минулому правоохоронець. В інтершколу прийшов, аби стати сценаристом. Хочу спробувати себе в новому плавні. Я іноді попісую немножко, так, свободне від роботи часу. Прозу, немножко стихи, прозу. І думаю, що в мене може вийти це. Змінити професію на телевізійну давно мріяв Єгор. Хлопець каже, відтепер став до кар'єри режисера на крок ближче. Інтер – один з найкращих каналів на ТВ українському. Тому, якщо починати свою кар'єру, то тільки тут. Є серед новобранців і телевізійники з досвідом. Удосконалювати свою майстерність вирішили 27 працівників медіагрупи. Роман уже рік – асистент оператора. Каже, інтершкола – це чудова можливість навчатися, так би мовити, без відриву від виробництва. Хотілося б, звісно, засняти свій фільм якийсь інтересний, такий, щоб він був з кимось смислом. Вложити якусь частичку себе в цей фільм. В інтершколі цікаво не лише навчатися, а й викладати, розповідає відомий український режисер Роман Ширман. Він з інтершколою вже 13-й рік поспіль. Від самого заснування каже, що з кожним набором розвивається разом з учнями. Обучення тут дуже тісно зв'язане з производством. Ведь те университеты, где учат будущих режиссеров, операторов, все же мечтают как-то приблизиться к производству. Это не теоретический рассказ, а это практическая работа. Старт заняттям дали кінохлопавкою, а творчих успіхів та цікавого навчання побажали інтершколярам керівництво медіагрупи. Наші руководители групп, наші руководители подразделений і наші професіональні ключові сотрудники інтермедіагруп. Они все 9 этих месяцев, я даже не могу сказать, что они у нас в гостях. Они здесь у себя, потому что они живут нашими проблемами, они переживают о наших неудачах, и они очень радуются нашим достижениям. Зараз до занять приступили продюсери, оператори, режисери, редактори та сценаристи. Протягом місяця до них приєднаються журналісти, ведучі та телемалята. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер».